29 серпня з нагоди Дня пам'яті захисників України біля меморіального комплексу на горі Карачун відбулись чергові урочистості. Цього разу на алеї пам'ятних історичних дат встановлено гранітний шеврон. У відкритті знаку взяли участь представники силових структур, волонтери та рятувальники. Захід організований військовим волонтером Мариною Квіткою. Вшановуючи пам'ять загиблих військових, пом'янули також і цивільних. Повинні бути соціально відповідальні проекти для родин загиблих щодо вшанування пам'яті загиблих, щоб пам'ять не перетворилась у безпам'ятство. Поминальну літургію провели настоятель храму Святого Володимира Української греко-католицької церкви отець Віктор та настоятель храму всіх святих Православної церкви України отець Владислав. Упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіко любить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Наразі в Україні сформовано Міністерство у справах ветеранів. Його представник у Донецькій області також відвідав захід. Анатолій Володін – учасник бойових дій. Був поранений, направлений до шпиталю. Важкі події літа 2014-го згадує із сумом. Важке літо було 2014 року, так. Армія була не підготовлена, звісно. Ну, ми вистояли, Україна вистояла. Треба згадувати тих хлопців, які дійсно віддали саме дорогоцінне, що в них є. Це життя на захист, на наш захист, того, щоб зараз, да, тут міни не взривались, не було війни. Починаючи з 2014 року, подібні заходи підтримують військові, громадськість, низка організацій, селищних, районних і міських рад Донецької області та різних регіонів України. Пам'ятні знаки встановлені зусиллями родини скульпторів Рожик з міста Коростишів, сім'ї Богач з Дніпра, Івлєвих зі Слов'янська.